цей чоловік достойний того, щоб ми назвали вулицю його іменем. В Солонківській громаді, що під Львовом, проводять дерусифікацію. В трьох селах хочуть перейменувати 6 вулиць, прибрати назви, зокрема Чехова, Чайковського, 1 листопада. 1 листопада – це можна по-другому трактувати, але Стобудового чину вже ніхто і трактувати нічого не буде. В центрі громади в селі Солонка перейменуються 2 вулиці. Цю 1 листопада мають назвати вулицею Листопадового чина на честь повстання у 1918-му, яке призвело до створення Західноукраїнської Народної Республіки. Місцеві, яких ми зустріли, від такого рішення не в захваті. Так, 1 травня, 1 листопада, а тепер що буде? А документи хто виправляє? Хто за мене буде бігати? Я на пенсії, я не маю часу літати, чи здоров'я не маю літати. Я маленька людина, каже, моя машина немає, поліція, у нас дорога погана. Нас неможливо ні пройти, ні проїхати. А це вулиця Бічна Новорійська. Перейменувати її хочуть на честь британського прем'єра Бориса Джонсона. Зараз тут зводять греко-католицький собор, є дитячий садок, в планах облаштувати парк. Голова громади каже, повністю розділяє погляди англійського політика. Читав його книгу про Черчилля, мріє про особисту зустріч. Я би не тільки хотів, щоб він приїхав, я би хотів з ними віскі випити. А чого? Шотландець, напевно, розбирається. Щодо перейменування, думки місцевих, яких ми зустріли на Бічній Новорійській, розбігаються. Ну, зараз є на війні багато хлопців, що погинуло. Можна називати їхніми іменами. Я так думаю, не змінюється. Взагалі, за героїв України тут би небі всі вулиці давали. Що тобі більш на Новорізьку? То воно ніякого немає історії. Остаточне рішення про перейменування вулиць мають розглянути на сесії сільради 20 травня. Анастасія Пой, Володимир Стадник, єдині новини на Суспільному.